Доброго ранку, 7.30, служба новин Суспільного телебачення «Поділля-Центр» розпочинає інформаційний день. Сьогодні п'ятниця, 28 грудня, студія ведуча Світлана Поробок. За ніч патрульні у Хмельницькому виявили двох нетверезих водіїв. Сталося дві дорожньо-транспортні пригоди. Одна з них близько 10:30 вечора на вулиці Чорновола, 129, повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк. Там водій «Вольксвагена» наїхав на пішохода 1937 року народження, який, за попередньою інформацією, переходив дорогу в невстановленому місці. Чоловік звернувся по медичну допомогу, справою займається слідчо-оперативна група. Деталі другої дорожньо-транспортної пригоди патрульні не повідомляють. За словами прес-секретаря, люди в ній не травмувалися. За ніч поліцейські на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка виявили двох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Дорожньо-транспортних пригод не було. В обласному центрі за ніч службу 102 викликали 62 рази. Причина – галас вночі, розпиття алкоголю в недозволених місцях та сімейні сварки. Порушені правил дорожнього руху в Хмельницькому патрульні зафіксували 43. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Катерина Юхімук, народилося 9 дітей – 7 хлопчиків та 2 дівчинки. Найбільша вага малюка – 4 кг 750 грамів, найменша – 3 кг 100 грамів. Сільськогосподарський ярмарок влаштують у Хмельницькому. Про це повідомляє начальник управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслана Сідлецька. Ярмарок розгорнуть на вулиці Прибузькій від вулиці Свободи до Старокостянтинівського шосе. Захід проведуть напередодні православного Різдва 5 січня. Розпочнеться він о 8 ранку. Із 8 до 31 січня 2019 року можна буде зареєструватися на пробне тестування з двох предметів – української мови та іншого предмету на вибір. Про це повідомив методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, вартість послуг складатиме 132 гривні. Традиційно пробне ЗНО проходить дві останні суботи березня. Місяця першу суботу буде проходити лише тестування з української мови, а наступну суботу всі інші предмети. Для того, щоб зареєструватися на пробне, дитина повинна зайти на сайт Вінницького регіонального центру, внести всю необхідну інформацію, роздрукувати квитанцію, зробити проплату. І тоді для неї буде відкрита персональна сторінка, і вона буде бачити, де, за якою адресою вона буде проходити пробне тестування. За словами Ірини Ковальчук, завдяки пробному тестуванню можна прорахувати час, який дається на виконання тестового завдання, побачити прогалини в знаннях і підготуватися краще. Вона додає, Хмельниччина посідає 3-4 місце в Україні за кількістю тих, хто реєструється на пробне ЗНО. Перший, другий та п'ятий тролейбусні маршрути курсують у Хмельницькому без кондукторів. Пасажири можуть придбати одноразовий квиток у водія. Такі зміни в громадському транспорті зумовлені недостатньою кількістю кондукторів. Про це повідомляє директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Враховуючи те, що сьогодні на підприємстві катастрофічно не вистачає кондукторів, і для того, щоб дати можливість діючим кондукторам хоча б у вихідні святкові дні відпочити, ми звернулися з великим проханням до водіїв тролейбусів, які би виявили бажання щодо продажі одноразових квиточків, принаймні у ці дні, коли немає такого великого пасажиропотоку, тобто субота, неділя. На сьогоднішній день відгукнулися 4 водія. Водії, які виявили бажання обілечувати пасажирів, матимуть додаткову плату 20% від тарифної ставки кондуктора, каже Віктор Паламарчук. Перший комунальний басейн в Хмельницькому працює в тестовому режимі. Про це повідомив заступник директора відділення плавання СКЦ «Пласкирів» Олег Юрчак. За його словами, басейн зможуть відвідувати діти спортивних секцій, діти з інвалідністю та мешканці міста. Першими відвідувачами є вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл номер 1, 2 та 3. В тестовому режимі басейн працюватиме впродовж місяця. Офіційне відкриття відбудеться наприкінці січня 2019 року, додає Олег Юрчак. Наш випуск на цьому завершено. Ми з вами зустрінемося о 8:00.